чуємо слово «театр», уявляємо сцену з дорослими акторами, які добре вивчили свої ролі. У Тернополі є театр, де актори – діти, але діти особливі, які не бояться темряви. Привіт! З вами Деливітамінки! Ми в гостях у справжніх маленьких акторів, які вже знають, що таке репетиція та прем'єра. Вміють разом читати казку. Наприклад, нещодавно показували своїм глядачам казку про рукавичку, але на новий лад. Заліз від мій рукавичку, а та трісь і порвалася. Ось і звіряна повибігали з неї, а тут і потих наш зрадів. Можна мишку буде зловити, та знову не гаразд. Закрили звіряна мишку собою і не пустили котика до неї. Так і побрів додому, більше та не солоно хлопався. А звірята дружно прийшли собі більше житло шукати. Ви хочете дізнатись таємницю, як створюється справжня тіньова казка? Що потрібно, щоб показати таку виставу? Як себе почували актори під час виступу? Дивіться наші телевітамінки! Ух ти, який гарний будиночок! А як проходили ваші репетиції? Якщо ви думаєте, що робота над виставою розпочинається з розподілення ролей, ви помиляєтесь. Цікавою для глядача постановку робить оригінальна ідея. Саме з ідеї починається шлях до вистави. Для того, щоб зробити тіньовий театр і поставити будь-яку казочку з тінями, нам треба виготовити ось такі ляльки. У нас ляльки наразі закуплені, готові. Тому ми тільки вибрали собі персонажів, тому що діткам дуже було цікаво, що буде відбуватися ось такими нерозмальованими, простими дерев'яшками на екрані. А на екрані вони почали оживати. Кожна дитина, учасник театру «Тіней Барбариски», має свій характер. І їх герої чимось на них подібні, адже кожен актор вибрав собі роль на свій смак. Під час репетиції не буває нічого неважливого. Навіть погратися з іграшкою важливо. Адже вибирають її самі і пробують розгадати характер плюшевого друга. Що він любить, яким голосом і про що буде розказувати. Так народжуються нові казкові історії. А робота з маленькими фігурками майбутньої казки додасть необхідного досвіду. Тоді під час виступу актори не розгубляться. Ой, цікаво, а як може оживати цей вовк? Іриски Барбариски. Так. Вам сподобалася ваша вистава? Так. Угу. А ви пам'ятаєте, як ми її розпочинали так робити? Так. Давайте пригадаємо, як ролі вибрали. Яку ти роль хотіла? Ведмедика. Тереска незаперечно була тільки? Зайчиком. Тільки зайчиком. Маруся нікому не хотіла віддати свою роль. Кого Маруся? Кабана. Кабана. Ярославчик був сміливим котиком. А Еволі в нас завжди виконує роль мишки. Це її улюблений персонаж. Катруся була хитрункою. Лисичкою, сестричкою. Так? І ще був у нас Вовчик, братик страшний-страшний, якого всі боялися. Правда? А щоб нам було цікавіше, ми вирішили взяти незвичайну рукавичку, а ми її трішки переробили. Правда? Так. Угу. Цікаво, а що думають про свій театр, про своє майбутнє, про свій перший театральний досвід дітки Барбариски? Мені дуже подобається і я дуже люблю той театр. Мені театр дуже гарно і там різні крісла, там може бути щось м'ягеньке і так класно актори виступають і потім всі хлопають. Я дуже пишаюся, що я виступаю, мені дають всі квіти, щось дарують. Мені подобається займатися театром, тому що там можна виступати. Вдома нудно, там нема сцени. Сцена – це там, де артисти співають, танцюють. Ми на сцені граємо ролі. У мене була роль медведика. Він на касті не туди виліз. Я буду
лікарем для людей. Я подумав, що я не зможу, але зміг. Яким був? Кот. Він хотів впіймати мишку. А він не міг її впіймати, бо мишка була в рукавичці. А в кінці він теж не зміг впіймати, бо звірі заступили її. Я багато вчуся, але мені не вистачає ще акторської, щоб знати щось акторське. Я вибрала мишку, бо я мріяла стати балетом. В такому платтячку і в туфельках, щоб мене міг бачити весь світ. Ми виходили на сцену, а потім ми кланялись. Вірінька, кажи мені, будь ласка, тобі подобається те приходити? Угу. А чому? Мені тут класно. Кого ти грала у виставі про рукавичку? Мишку. Мене звати Тереза, я вибрала слонка, бо він мені сподобався. А чим тобі подобається? Супчиками. Наступна яка буде вистава? Порятунок мишки. Так називається. Ми рухаємо тими ляльками, і вони йдуть. Різні роблять рухи, і ми деякі навчаємось, щоб не видно було палички. Ой, цікаво, а які ж були фігурки на виставі? Фігурки на виставі були великі, не такі, як зараз. А зараз ми вам покажемо, якими фігурками ми користувалися на справжній великій сцені. На справжній театр. Вау! Такі величезні! Вони ж майже як ваші актори! Найкраще про своїх талановитих вихованців розкаже їх керівник і дасть відповіді на усі запитання. Скільки років вашим акторам? Хто наймолодший, хто найстарший? Найменшій акторці – це Евелінка, яка грала мишку, їй 3,5 рочки. А найстарший – майже 6. Це Терезочка, яка грала зайчика. Як народилась ідея показувати казку за допомогою тіней? Ми з дітками в нашому гуртку хотіли показати виставу. А виставу найлегше показувати спочатку, коли є тіні, і навчитися з ними працювати, навчитися їх оживляти. А пізніше ми вже плануємо показати і театр тіней, тобто вже не ляльками показувати тіні, а самим створювати такі тіні, щоб було видно, що це таке. Чи це фігура тваринки, чи це якийсь будиночок. Але це вже буде наступний етап. Ну і, звичайно, такий традиційний театр ми теж будемо показувати. Тому ми почали з тіньового театру все-таки. А як зробили з маленької лисички велику? Спочатку у нас була справді така маленька лисичка. Ми з нею робили репетиції. А тоді, щоб зробити таку велику лисичку, ми її, як бачите, вона майже однакова, така сама, як та маленька, ми її перемалювали і розфарбували разом з дітками. І тоді сюди вчепили таку паличку для того, щоб дітки могли тримати її і водити перед екраном. Ну і, як бачите, оця рукавичка така велика-велика, вона теж розфарбована вся дітьми. І отак разом ми створюємо і декорації, і ляльки, і будемо до наступної казки теж це все створювати. Насправді маленьким акторам дуже важко, це треба велику витримку мати, і справді багато репетицій має пройти, тому що на цій паличці вони мають тримати іграшку, цю ляльку, всю виставу. Мають нею водити перед екраном. І це постійно треба ручку тримати правильно, треба її тримати вверх, ляльку, і так тримати, щоб не було видно оцієї палички, а тільки ніжки йшли по низу екрану. І тому це досить нелегка справа. Можливо, так здається, що так просто взяти ляльку і водити перед екраном. Але насправді це досить важко. Це треба знати, коли зупинитися, як вийти, як зайти, що вона має робити. І як правильно ходити перед екраном. А в мене є питаннячко. Як зробити так, щоб палочки не було видно?
Треба дуже уважно слідкувати, коли ми ведемо лялькою перед екраном, щоб ніжки торкалися самого низу цього екрану, там, де світить світло. А оцієї палички, що внизу, тоді не буде видно. І зараз ви можете навіть спробувати зробити це самі. Тепер я розумію, що це справжня велика рукавичка, в які влізуть всі герої, навіть я. Театр тіней – це справжня магія, коли на полотні з'являються тіні і оживає казка. За лаштунками у цей час бурхливо, емоції, хвилювання, а під час репетиції ще й побалуватись можна встигнути. Але кожен знає, що під час вистави потрібно не схибити і зіграти все правильно. Так формується театральна команда – дружня компанія талановитих людей, маленьких та великих. Що потрібно, щоб зробити таку тінь або виставу? Потрібна ширма, світло, ляльки, актори, музика. Текст автора, декорації. Наші репетиції проходили ось так. Ми освітлювали собі екран і проходили по черзі. І на виставі ми робили так само. Хто за ким виходив на репетиції, той за ким виходить на виставі. Театр тіней – це ще і цікава фізика. Адже коли потік світла зустрічається з перешкодою і на шляху є екран, ми отримаємо чітку чорну тінь. Мордочка чи обличчя героя, його очі, носики, усі лінії, що підкреслюють фігуру, витинаються. Тому ми бачимо на екрані тіні, на яких малюнок створений світлом. Кожна фігурка чи елемент декорації проходить через руки людини. І тільки тоді настане час для магії тіньового театру. Ух ти! Що у вас таке цікаве? А це в нас підготовка до нової вистави, яку ми вже будемо показувати у травні. І казочка називається «Порятунок мишки», це наша мишка, від злого дракона. І у цій казці є дуже цікаві персонажі. Багато таких, які ви вже знаєте. Це і монстр Хай, і поні, My Little Pony, і принцеса Весна. І ще декілька персонажів, які ми ще не виготовили. Синій дракон! Так, це дракон. А він позитивний чи негативний персонаж? А як ти думаєш? Негативний. Негативний він спочатку, тому що ми знаємо, що всі дракони злі і недобрі, так? Але в кінці казки він виявиться добрим і він буде робити гарні речі, просто він не мав друзів в цій казочці, і тому він був злим. А це поні, його дійсно люблять ці дівчата. Так, ми без нього не могли обійтися, тому що кожна дитина вибирала того персонажа, який їй найближчий, який вона дуже любить. І тоді з цих персонажів ми складали разом казочку, яка у нас і вийшла. Ірино, а який ваш персонаж? Ну, мого персонажа тут немає, але мій персонаж – це є слова автора. Ось так цікаво народжується казка, і це може робити будь-хто – вдома, чи в школі, чи на якомусь гуртку. Нашим ведучим тримати палички з героями казки «Рукавичка» було також нелегко. А уявіть, що вистава триває довше, ніж хвилинку. Тому свої аплодисменти під час прем'єри діти отримали заслужено, адже повністю справились зі своєю першою творчою роботою. Попереду цих талановитих діток вже чекає наступна цікава казка. Так, приготували ручки, покажіть мені ручки, всі приготували. Пам'ятаємо, що на команду три починаєш з травички. Так, приготували травичку. Раз, два, три. Росте. Евелін зависоко, опусти трошки нижче. Подув вітерець на травичку, подув. Добре, молодці, опустили ручки. Тепер зробіть мені кущик. Так, як багато кущиків у нас росте, не дерева. Гарні кущики, подув вітер на кущики. Покидали.
Молодці, супер. Пішов рівненько. Після дракона йде мишка. Мишка. Звідки, що палички не було. Видно. Де мишка? Далі. Ось так. Пішла.